коли збираєш останки. Це саме важче, бо ти не знаєш, що робиться в другому, як воно міни літають. Там, то. Бувало таке, що там голова, там, рука, там, кусок тіла. Непонятно чиї, вони хлопці збирають і якось теж це на психіку дає вже. Контузія є контузія, це вже третя. Дві в мене, виходить, я на ногах переходив, не звертався нікуди. А третього це то просто втратив свідомість. Нас послали прочищати ліс для того, щоб заїжджав БТР, вивозив ранених. Ми там три дні під обстрілами прочищали його. Йшов я вперше в 15-му году по мобілізації. В 19-му році вбили то мого ще одного друга дуже хорошого. Якось так було обідно. І знов пішов. Було важкувато. Було важкувато в плані тому, саме дуже це коли їдуть колони. В основному били колони нас. Це я попав під 4. Грубо говоря, обстріли, коли розбивали наші колони. Утром нас 24-го числа притягли в Либедин. Дуже швидко притягли, навіть не очікували. Ще в поїзді почули звук сирени. Нам ніхто нічого не доводив, що робиться, що кажеться. Поставили нас у колону. Ну, як колона? Обична колона йде там спереду. Іде важка броньована техніка, потім ми там і нас прикривають. Ми це мінометна батарея. Нам сказали, куди нам їхати, це місто Суми. І ми видвинулися. Ми артилерія, в нас повинна як мінімум хтось прикривати. А по факту ми були без прикриття, без нічого. Ну як то без прикриття? Були в нас свої автомати. І я почув перші вистріли. І вистріли десь спереді так, ну. Ну, чую, по факту десь 200 метрів, 300 метрів, і такий плотний огонь. І оце перші, виходить, прильоти, прилетіли автоматних очередів прямо нам в кабіну. І ранило Русіка. І він, виходить, лягає між рулем, ну, до мене собі, на пасажирське, так от, не з пасажирського, між моторним отсеком і речагом скорості переключення. Ну, в принципі, його так грубо не видно тоді. І в цей момент, коли він лягав, то прилетіло мені 3 пулі в бронежилет прямою наводкою, в каску пуля. Били професіонали такі, видно, що хлопці там тренувані, бо чітко били прямо водителя. Оце я вже проїжджав, то спереді лежали на броні на савушці хлопці мертві. Прямо на одні на броні, другий водитель сидів. У своїй машині голова так опущена. Командир погиб на місці і два водителя. Ми проїхали там трохи, ну так, метрів 200 і вуличка вправо, коротше. А то вуличку нирнули. Очереді автоматні не прикращалися. Далеченько несли, більше кілометра. То Русіка несу, виходить, на собі. А в його права рука і права нога не робить, а в мене ліва легка пробита і шия. Осколки тут, ну повна жменя були. Дуже. Він мене оце так хватає за шию. Я його, коротше, несу. І чую, я пливу. Кажу, Русік, братан, попусти, бо відпишу. Та важко дихати було, бо осколки залетіли. Кров'ю плююся. Русіка оперували, а мене це, виходить, з легких не доставало. У мене 12 осколків у легких, у шиї 8. Це те, що не достали. І таку жменю хорошу насипали. І з лиця достали, з шиї достали, по плечах. На третій чи на четвертий день дали зелений коридор нам. Я дзвоню до своїх, що робимо. Сказали хлопці, ну що, війна, що хочете, те робіть, спасайте свою життя. Типа кажуть, роздівайтеся, шукайте гражданку, якщо що, ви сумські. Я дзвоню до тітки, бабушка, коротше, жила, моя бабушка рідна жила із її мамкою. Ну, я знав, що вони сумські, бо вони приїжджали до нас і в гості, і хлопцями ми общаємося, дружимось. І тепер вже після того всього діла теж ще більше почали общатися, переживати там за один за одним. Вони нам дали свою лічну машину, але не було горючого. Бо в цих заправках, де не їздили, де не той, не можемо горючого знайти. Клич тітка кинула, хто може, в кого що є, там літра, дві, і якщо сповню,
бабушка з зеленим бетончиком таким трьохлітровим приносила горюче. Це було просто до плачу. Перший день я вивіз трьох хлопців своїх, ті, що могли сидіти. Підходжу до главврача, кажу, в госпіталі. Мені, кажу, треба дві скорих помощі іменно для двох лежачих, ну, бо з медиками. Ото сів я за руль за скору помощі. Важко бачити, особливо, коли приїжджаєш на похорон. Коли сім'я на тебе дивиться і ти розумієш, ну, зробив все, що можеш, а в їхніх головах, чого мій син. Ми давали присягу українському народу, і для того кожен з нас, військовослужбовець, готовий положити життя, ну, щоб було мирне небо.